Десятикласники Олександр та Акім перейшли навчатись до Бердичівського спортивного ліцею з Житомира. Протягом року хлопці вчились на спортивному профілі Житомирського обласного ліцею. Втім, після ліквідації цього профілю повернулись до Бердичева. Кажуть, не хочуть вже втретє за кілька років змінювати місце навчання та повертатись до Житомирського ліцею, де знову створили спортивний профіль навчання. Наш набагато кращі умови і їдальня, і гуртожок. Кожна кімната, там три чоловіки, велика кімната, а в Житомирі кожна кімната маленька, там 3 на 3, і там нема розвернутися навіть місця, переодітися складно. Тут у нас стільки місця, що з головою хватить. У нас дуже подобається тут душ, душ є в кожній кімнаті є душ свій, туалет. Це тяжко морально, тим, що ти привикаєш до вчителів, до всього, ти з ними знаходиш спільну мову, тобі вже легше. Ти міняється заклад, тобі треба знову шукати підхід до вчителів, як краще. І навчання буде вже не те. Тренера теж не ті вже будуть. Ну, це дуже тяжко морально. Близько 20 батьків учнів, які зібрались у ліцеї, вимагають прояснити ситуацію із майбутнім навчального закладу та не закривати його і переводити дітей до Житомира. Кажуть, після зміни назви Житомирського обласного ліцею не знають, що буде завтра та до чого готуватись. Що ми маємо говорити на сьогодні нашим дітям, як ми маємо дивитися їм зараз у вічі, коли 1 вересня звучали великі обіцянки нашим дітям? Вони складають, наші діти, великі надії на майбутнє. Для дітей важко, вони дуже важко сприймають переміну, а тим більше посеред навчального року. Їх зараз зривають, вони не знають, ми не знаємо, що дітям пояснити. Діти сидять, знаєте, як в подвіженому состоянні, ми не знаємо, що їм пояснювати, що казати. Їх переводять, вони остаються, їх туди беруть, не беруть, на конкурсній основі, як, яким чином. Ніхто не знає нічого. Тобто, ну, хоча б роз'яснення нам можна було б дати, хоча б пояснити, що взагалі відбувається. Спортивний ліцей у Бердичеві відкрили 1 вересня 2020 року. Цьогоріч він мав отримати фінансування за державною програмою розвитку спорту. Втім, тендер на виготовлення проєктної документації для розбудови навчального закладу скасували і вирішили перенаправити кошти на щойно перейменований обласний ліцей. На нашій території, наша територія, на якій знаходиться заклад освіти, це 2,8 гектара. Планувалося створення, відповідно до тендерної документації, яка була оприлюднена на сайті державні закупівлі, будівництво манежу спортивного комплексу, спортивних майданчиків і велика реконструкція усього ж майнового комплексу. Начальниця управління зв'язків з громадськістю Житомирської обласної ради Олександра Стежко каже, Бердичівський спортивний ліцей закривати не будуть. Нині розглядають варіанти подальшої його роботи. Наприклад, створення на його базі філіалу Житомирського ліцею. Наразі відбувається розробка проєктно-кошторисної документації, проходження відповідних експертиз та подання документів на розвиток спортивної інфраструктури саме міста Бердичів та Бердичівського району. Мова йде про понад 200 мільйонів гривень. На розвиток Бердичівського інтернату та ДЮСШ імені Лонського. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Ігор Грач. Новини на Суспільному.